уряд і парламент України намагаються і далі нищити залишки системи соціального захисту постраждалих громадян. Так, Кабінет міністрів України ініціював прийняття законопроекту номер 4608, яким, по суті, скасовується основна змістовна частина Чорнобильського закону, а саме статті про пенсійне забезпечення. Вони передаються уряду України в ручне керування, що прямо протирічить статті 92 Конституції України. Групою народних депутатів України, в тому числі з боку Петра Порошенка, внесено законопроект номер 4650, яким пропонується скасувати закон України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, що був прийнятий після всенародного обговорення. Ми переконалися, що без участі президента України в країні не вирішується жодна значима проблема. Тому звертаємося до вас, як глави держави, гаранта конституційних прав і свобод людини, з такими вимогами. Перше. Ініціювати відкликання з Верховної Ради України згаданих законопроєктів номер 4650 про право наступництва України щодо скасування дій актів СССР на території України та номер 4608 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування та єдиних принципів нарахування пенсій. Друге. Вжити заходів щодо невідкладного розгляду у Верховній Раді України та прийняття законопроекту про поліпшення пенсійного забезпечення інвалідів-чорнобильців, реєстраційний номер 4442, про внесення змін до Закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, щодо пенсійного забезпечення, у підготовці якого взяли участь громадські чорнобильські організації. Третє. Виконати нарешті своє зобов'язання, надане 26 квітня 2016 року під час покладання квітів до меморіалу героям-чорнобильцям, щодо проведення особистої зустрічі з лідерами всеукраїнських громадських чорнобильських організацій. Шановний президент України, почуйте зрештою людей, завдяки подвигу яких є Україна і живе наш народ. Ми також маємо право на життя. Заставте владу виконувати конституційний обов'язок щодо забезпечення цього права. Шановні друзі, я прошу цей проект з добавками Миколи Віньківці, Славути, і ми ще додавимо комунальні ціни на електроенергію, тепло, постачання. Володимир Анатольович, мені вода пропозиція. Внести Міністерство соцполітики у вересні прошлого року було виділено 32 мільйони 124 тисячі на нагороди до 30-ї годушки. Ні гроші, ні медалі. Хай президент дасть відповідь, де ділися гроші. Ми виставимо на Кам'янці, ви тоді допишете, і ми після цього. Шановні друзі, хто, щоб цей проект звернення прийняти за основу і звернутися до президента з добавками, прошу голосувати. Проти, утримався, немає. Я дякую. Шановні друзі, я хочу перш за все подякувати вам, хто знайшов час і можливість приїхати. Це наш. І крім нас ніхто його не буде вирішувати. Повірте, ми в це переконалися. Ми вже від'їздили цих акцій в Київ, поза Київ. Це наше питання. Якщо ми не будемо турбуватися, ніхто за нас не потурбується.